Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Безкоштовні курси трактористок у Снігурівці, водійське посвідчення для людей з інвалідністю та реабілітація за допомогою тварин. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Снігурівці, що на Миколаївщині, організували безкоштовні курси трактористок. Учениця Наталія Стешина розповіла, прийшла на курси, адже в майбутньому бачить себе за роботою в полі. Поки ж живе за рахунок невеличкої власної ферми. Хочеться ще й щось новеньке спробувати, те, що спробувати, а ще й така можливість, як зараз дефіцит водіїв, то хтось це має робити. Це все поки що нове, воно все цікаво, габарити, це все треба враховувати. Тобто розумієш, що це дуже велика машина, що вона дуже важка і помилок техніка не пробачає. Ще одна учениця Наталія Силкіна каже, опановувати техніку вдалося не одразу. За її навчанням стежать і за потреби допомагають майстри. Трішки страшнувато, коли витягуємо, буксировкою робимо, камази не можуть самі проїжджати. Ну нічого, вроді би кажуть, нормально. Безкоштовні курси трактористок організовані за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Данії, розповіла спеціалістка з розвитку професійної освіти програми Валентина Смаль. Оскільки багато чоловіків перебувають в Збройних силах України, захищають Україну, потреба у трактористах дуже висока, і було вирішено спробувати запустити такий пілотний проєкт. Перед практикою жінки вивчили теорію в Снігурівському професійному ліцеї. Директорка закладу Вікторія Хомякова каже, на курси набрали 8 учениць. Що стосується умов, то колектив зробив все для того, щоб навчальний заклад запрацював. Ми підготували укриття, щоб це було безпечне місце, ми підготували навчальні кабінети і лабораторії. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська каже, запропонували міжнародній організації обрати для проведення таких курсів саме Снігурівку не випадково. Перший був попит саме в цій місцині. По-друге, людям хотілося, ми хотіли, щоб для людей була перспектива і була робота. Ми дуже добре і чітко розуміли, що на сьогодні там, де вони навчаються, багато замінованих полів, тому навчання ведеться виключно на території роботодавців. Навчання триває 6 місяців, розповідає майстер виробничого процесу Анатолій Космик. Третину займає теорія. Весь інший час – практика на території підприємства. Далі, на початку жовтня, на учасниць курсів очікує іспит. За словами Космика, на кожному блоці допускається максимум по 2 помилки. В іншому випадку – перездача. У разі успішного складання іспитів учасниці курсів отримують права тракториста-машиніста, а також свідоцтво державного зразка, говорить спеціалістка з розвитку професійної освіти програми розвитку ООН Валентина Смаль. Це перша група, яку ми набрали якраз в Миколаївській області. Зараз ми працюємо над набором групи і запуском навчання в Вінницькій області на базі Гущинецького професійного ліцею. Реалізуються курси з квітня 2024 року в рамках проєкту «Миколаїв Рекаверт» за фінансової підтримки Данії. Отримання медичної довідки, вивчення теорії та набуття практичних навичок. За яким алгоритмом люди з інвалідністю складають іспити з водіння на Миколаївщині, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Володимир – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Говорить, хоче стати водієм та вже вивчив теорію. Мені мой воєнкомат, тобто, апеляв нас на учення на водителя. Ми приїжджали, училися. Ну, так не вийшло, що не було тоді за категорії тих, що потрібні були по документам.
У 2023 році, виконуючи бойове завдання на Донеччині, чоловік втратив ногу. Розповідає, до сервісного центру звернувся, щоб отримати посвідчення водія. Скоріше всього, буду поки вчитися на ручному, а там вже в дальнішому побачимо. Якщо все буде виходити, все добре, я буду нормально почувствувати на ручному керуванні, то я тоді вже може перейду на автомат. Ну, чисто в робочих цілях, тільки так сказати. На відпочинок, там, на морі, з сім'єю там, або ще куди-то. Головний спеціаліст регіонального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Михайло Рабиш показує Володимиру автомобіль з ручним керуванням. За словами Михайла Рабежа, автівку Renault Duster у сервісний центр передали у 2023 році. Про процедуру отримання посвідчення водія розповідає. Це рукоять. Натискаємо щеплення до кінця. Це рукоять, натискаємо газ. Окремо ще встановлюється кільце, якщо у особи немає з однієї із кінцівок. Першочергово необхідно особі з інвалідністю або будь-якої особи отримати медичну довідку, відповідно, без будь-яких обмежень щодо придатності до права керування транспортним засобом. Після вдалої спроби складання теоретичного іспиту ця особа, де навчається будь-який акредитований навчальний заклад і складає проходить навчання на практичний іспит. Цьогоріч втричі більше людей з інвалідністю звертається до сервісного центру щодо отримання посвідчення водія порівняно з минулим роком, говорить Михайло Рабеш. Безкоштовне лікування та реабілітація у селі Кандибине. Як фахівці благодійного центру за допомогою тварин допомагають людям опанувати свої страхи, нормалізувати психоемоційний стан та лікувати ДЦП, досліджували кореспонденти Суспільного. Проєкт направлений на реабілітацію жителів Миколаївщини, розповідає локальна координаторка громадської організації «Молодь України» Олена Гончарова. Дітей, людей з інвалідністю, ветеранів. І команда, яка реалізує цей проєкт, є дуже потужною. Люди горять своєю справою. І вони реалізують саме ту ініціативу, яка на сьогоднішній день є напрочуд актуальною для наших людей. Проєкт включає в себе кілька видів терапії. Одна з них – це лікувальна фізкультура, з якою людей знайомить лікарка-реабілітологиня Ганна Дмитрієва. ФК – це є один з основних напрямків реабілітації. Він покращує зміцнення м'язів, розвинення фізичної статури людини. Також за допомогою лікувально-фізичної культури ми можемо досягти зменшення болю та зменшення набряків, зменшення різного больового ступеню захворювання. Але для того, щоб добитися максимального результату, потрібно регулярність. Позитивно впливає на людей, а особливо на дітей, контакт з собаками. Тому у програму реабілітації додали каністерапію, розповідає власниця притулку для лабрадорів Катерина Ільїна. Общение с животными очень важно, потому что оно, скажем, учит детей быть добрыми. Собаки очень добрые, особенно собаки породы лабрадор, у них полностью отсутствует ген агрессии. Ребенок учится не обижать собаку, заботиться о ней. И, скажем так, еще это очень полезно для здоровья. То есть даже небольшое общение с животными положительно влияет не только на психологию ребенка, но и на иммунитет, на его здоровье. Анастасія – інструкторка з верхової їзди. Жінка каже, іпотерапія підходить як для фізичного розвитку, так і для реабілітації. Іпотерапія, вона є дуже такою важливою частинкою лікування дітей, які хворіють дитячим церебральним паралічем. Тобто дітей це вона якби розвиває і фізично, і морально, тому що дитина спілкується з конем і морально, тому що це взаємна робота. Ну, а фізично це вже вправи на лошаді зверху. Все дуже сподобалось, дуже класно, тут дуже гарно. Тут є дуже гарні собаки, я боюсь дуже собак, але мені сподобалось з ними гратися. Тут є дуже гарні коні, ми змогли подивитися, як вони живуть, змогли покататися, у них було все дуже весело, круто, мені все дуже сподобалось. Хотіла б ще сюди приїхати неодноразово. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».